Сьогодні буде про таргетовану рекламу. Можливо, не всі з вас в курсі, але свою кар'єру у діджитал я починала як фахівець з реклами ще 10 років тому. І свою першу рекламу в Google я налаштувала тоді, у Facebook це було 9 років тому і трохи пізніше в Instagram. Тому, ну, ви розумієте, що реклам я налаштувала за своє життя дуже велику кількість. І сьогодні не буде про те, як натискати правильно кнопочки в рекламному кабінеті, тому що це легко, про це я купа відео на Ютубі. Якщо хочете, у мене в безкоштовному курсі по Фейсбук є, там отут буде посилання відео про те, як саме налаштовувати таргетовану рекламу з точки зору того, як натискати кнопочки в рекламному кабінеті. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про підходи в налаштування таргетованій рекламі і про те, чому ви дуже часто не задоволені роботою таргетологів, яких ви наймаєте, і чому дуже часто таргетологи самі не задоволені тим, що вони, як вони це називають, не дають клієнтам результат. Тож, поїхали. Для початку в налаштуванні таргетованої реклами є два глобальні підходи. Перший – це шукати вузькі аудиторії, давати на них різні типи креативів, тестувати, обирати ту аудиторію, яка вам дає дуже швидко результат, ну і, відповідно, далі пробувати це масштабувати. І другий глобальний підхід – це довіритися алгоритмам Фейсбука, відповідно налаштувати таргет на досить широку аудиторію і почекати якусь кількість часу, доки Фейсбук знайде вам тих людей, ту аудиторію, яка буде давати вам постійно результат. І насправді не перший, ні другий підхід не є на 100% прям правильними або неправильними, тому що вони обидва мають свої як плюси, так і мінуси. Якщо ми кажемо про підхід з пошуком вузької аудиторії, тестуванням і далі масштабуванням, то там дуже часто ми можемо отримати дуже швидкі результати. Буквально в перші ж години, дні, да, тобто ми можемо дуже швидко побачити результати. Але це буває дуже складно масштабувати, тому що таргетолог може знайти якусь аудиторію, яка дуже швидко дасть вам те, що ви хочете від реклами, але ця аудиторія швидко вигорає. Да? Це називається «ми вижгли всю аудиторію». І таргетологу приходиться знову і знову і знову шукати ці різні аудиторії, вони вигорають. І, ну, фактично, це та робота, якою таргетолог займається постійно. Він шукає аудиторії, тестує різні креативи, намагається це масштабувати, якщо виграє, запускає знову і так далі. Ну і саме за це ви в основному платите гроші таргетологам. При другому підході все трошки інакше. При другому підході ви запускаєте рекламу і досить довгий час, там кілька днів, а може й тиждень, чекаєте, чи взагалі має сенс цю рекламу продовжувати, чи Фейсбук знайшов вам ту аудиторію, яку треба. Але фішка в тому, що якщо він її знайшов, то далі рекламу краще не зупиняти взагалі, тому що Фейсбук буде давати вам результати на постійній основі, без цього вигорання, буде продовжувати вам знаходити аудиторію сам. Там всі бікдата працюють на те, щоб ви отримували результат на постійній основі, тому що в інтересах Фейсбук, щоб ви йому за рекламу платили постійно, а не те, щоб ви її припиняли. І саме тому при цьому підході, якщо дуже швидко припинити рекламу, буквально там за день, два, три, і спробувати запустити знову, тому що ви, типу, не побачили результату, ви його навряд побачите. Але якщо ви не будете зупиняти рекламу довгий час, то, скоріш за все, результат ви побачите, ну, і будете бачити його постійно. І саме тому фахівці з реклами, новачки особливо, дуже сильно дивуються, коли вони заходять там в рекламні кабінети, бачать, що не було ніяких тестувань креативів, ніяких пошуків цільової аудиторії. Просто тупо запущена один креатив на дуже широку аудиторію, він дає результати, вони такі сидять і дивляться, як це, що так може бути? І там важливе правило, не чіпає. А вони частіше за все кажуть, ні, так не можна робити, все неправильно, давайте переробляти. Зупиняють, ну і, коротше, потім все сипеться. І це одна з причин, чому ви буваєте незадоволені роботою таргетологів. І так працює не тільки в таргетованій рекламі, в рекламі Google там, ну, плюс-мінус така сама історія. І насправді, якщо ми дивимося в цілому на роботу таргетологів, то на них скаржиться величезна кількість замовників. Але проблема в тому, що більша кількість цих замовників, вони не розуміють, на що вони наймають таргетолога. Тому що, якщо ми кажемо про результат, який має дати фахівець з реклами,
Це досягнення якихось ваших цілей на верхній щабелі воронки продажів, так, на верхній сходинці. Якщо ви не знаєте, що таке воронка продажів, як вона працює, у мене також на каналі є відео, отут буде десь, отут на нього посилання, там також в описі до відео його додам обов'язково. Подивіться уважно, тому що всі фахівці з реклами працюють саме з верхньою ланкою воронки продажів. Вони не відповідають за продажі як такі. Їх задача знайти ту аудиторію, яка в подальшому в рамках вашої стратегії бізнесу, в рамках вашої воронки продажу буде купувати. І проблема в тому, що і таргетологи не всі це розуміють, особливо новачки, їм хочеться, щоб ви одразу отримували продажі. І бізнес це не розуміє. І друга проблема в тому, що дуже часто у бізнеса немає тих бюджетів, на які варто наймати таргетолога. Тому що якщо у вас бюджет на рекламу менше, ніж 30 тисяч гривень, то наймати таргетолога, ну, це така собі задачка насправді. Тому що, ну, по-перше, вам ще треба таргетолога зверху заплатити. По-друге, бюджету 30 тисяч гривень – це мінімальний бюджет на те, щоб запустити тестову рекламну кампанію, відтестити різні сегменти цільової аудиторії, різні креативи, знайти те, що буде працювати, і далі намагатись це масштабувати. І коли мені також раніше, пам'ятаю, замовники часто казали: «Надя, мені не потрібна тестова рекламна кампанія, давай мені нормальну». Так? Тестова реклама від нормальної, вона не відрізняється взагалі нічим. Тому що перший запуск рекламної кампанії в рамках якоїсь бізнес-моделі – це завжди тестова рекламна кампанія. Тому що у нас немає попередніх аналітичних даних, на які ми можемо спиратись, щоб робити якісь гіпотези, ну і відповідно там щось прогнозувати. Тому саме тестова рекламна кампанія, оце перша, вона і робиться для того, щоб назбирати ті аналітичні дані, побудувати майбутні гіпотези для масштабування і отримання результату з рекламної кампанії. І якщо бюджет маленький, то відповідно ви не встигнете, таргетолог вам не встигне зібрати ніяких аналітичних даних, нічого проаналізувати, ну і відповідно далі, а що він буде прогнозувати. І проблема в тому, що багато таргетологів беруться за маленькі бюджети. Хтось від того, що він не розуміє, як це працює, тому що він ще новачок, у нього недостатньо досвіду. Хтось від того, що він не розуміє взагалі свою роль в рамках бізнес-моделі, тому що величезна кількість таргетологів, вони взагалі не дивляться на бізнес комплексно. У них їх навчили там певних кроків, і що вони мають робити, і все. А далі у них там немає досвіду, наприклад, побудови власного бізнесу якого-небудь, або великого досвіду роботи з різними типами бізнесу. Він не розуміє, що він є ланкою в рамках бізнес-моделі, і що він повинен дивитись на кілька кроків вперед, а не тільки на те, що: «О, клас, креатив спрацював, цей креатив приносить моєму клієнту там кліки від потрібної цільової аудиторії дешево, значить ми будемо його масштабувати». Але прикол в тому, що не завжди умовні кліки від дешевої цільової аудиторії, яку бачить таргетолог, є ефективними в рамках всієї воронки продажу, в рамках юніт-економіки. Вони можуть не приносити далі, ну, ніяких результатів у вигляді грошей в бізнес. А при цьому, наприклад, там більш які-небудь дорогі кліки від іншої цільової аудиторії, які таргетолог, ну, не вважає за потрібним залишати, тому що, ну, блін, тут же ж дорого, вони можуть приносити в рамках цієї бізнес-моделі вже прибуток бізнесу. І таргетолог так не думає, не мислить зазвичай. Той, який так буде думати і мислити, він буде коштувати дуже-дуже дорого, так? І він не візьметься працювати з мінімальним бюджетом, там, з 20 тисячами гривень на тест, він не буде так ризикувати власною репутацією. Тому тут ситуація така, що якщо у вас немає достатнього бюджету на рекламу, при тому з розумінням того, що ви можете цю рекламу відпрацювати в мінус, це нормально. Тобто перша рекламна кампанія відпрацьована в мінус або в нуль, це абсолютно нормально. Не очікуйте, що перша рекламна кампанія одразу принесе вам продажі. Якщо у вас цього бюджету немає на це, то тоді краще пробуйте налаштовувати рекламу самостійно. Для цього достатньо подивитись відео, як це робити,
І зрозуміти ту логіку, яку я тут намагаюся вам пояснити далі. Далі буде якраз про те, який підхід краще обрати для самостійного запуску рекламної кампанії, якщо ви не можете найняти таргетолога або у вас недостатньо для цього бюджету. І насправді найкращий підхід в цьому випадку це так званий лук-лайк аудиторія з залуженням до потрібної вам. Зараз перекладу, не переживайте. Значить, що Інстаграм, що Фейсбук, в незалежності від того, чи був у вас підключений Фейсбук бізнес-менеджер чи ні, він збирає якісь дані про поведінку на ваших сторінках інших людей. Він завжди це робить, в незалежності від будь-яких обставин. Йому це треба для того, щоб в подальшому він міг показувати вам правильну рекламу, на яку ви будете клікати, і від якої будуть інші рекламодавці отримувати задоволення і результат у вигляді грошей. Ну і для того, щоб ви, відповідно, могли скористатися рекламними інструментами ефективно і платити Facebook за рекламу, він на цьому заробляє дуже велику частку свого прибутку. І як тільки ви захочете запустити рекламу і підете навіть не в Facebook бізнес-менеджер, а просто навіть через кнопку «Просувати», хоч в Facebook, хоч в Instagram, там буде один з пунктів – це показувати рекламу підписникам і людям, схожим на них. І навіть якщо ви виберете моїм підписникам, це все одно будуть люди схожі на ваших підписників, тобто це не буде реклама суто по тим людям, на які на вас підписались. Просто аудиторія схожа на них, вона буде ще більш ширшою, ніж аудиторія ваших підписників. І найкращий підхід у запуску реклами самостійно – це піти в Facebook Business Manager, тобто не через кнопку «Просувати», а в Facebook Business Manager, і запустити там рекламну кампанію на тих людей, які є вашими підписниками або схожими на них, з урахуванням тої вікової демографічної категорії, яка вам цікава. Ну, наприклад, на мене підписані люди там від, 15 років до 80, умовно кажемо, візьмемо. І якщо я запущу, і це і чоловіки, і жінки, якщо я запущу рекламу на підписників і схожих на них, Facebook буде дивитись на загальний профіль моїх підписників і намагатись показувати рекламу всім з цих маленьких цільових аудиторій. Він там через деякий час, зазвичай це навчання триває 3-5 днів, він знайде ту аудиторію, яка, умовно кажучи, дає найкращий результат з точки зору найдешевшого досягнення цілей в рекламі, там найдешевші кліки, найдешевше охоплення або там найдешевша конверсія, і буде показувати більшу частину реклами їй. Але, наприклад, мені не цікава цільова аудиторія там чоловіків для реклами, мені не цікава цільова аудиторія людей 65+ для реклами, і мені не цікава там аудиторія людей, які не розмовляють українську або не хочуть сприймати контент україномовний. Відповідно, що я роблю? Я в рекламному кабінеті обираю для реклами аудиторію моїх підписників і схожих на них, але роблю там через редагувати обмеження, що це повинна бути аудиторія віком від 25 там до 50 років, жінки, які розмовляють українською мовою, і там обираю країни проживання, не тільки Україну. І далі запускаю рекламну кампанію на один креатив, нічого не тестую, просто на одне якесь повідомлення. В залежності від соцмережі, якщо це Інстаграм, то я обираю рілси для запуску в рекламу, тому що одна з найдешевших реклам взагалі в інтернеті – це реклама на рілс. Якщо Фейсбук, то у мене реклама на дописи, мені більше подобається, як Фейсбук приносить результат, там, ніж реклама на рілси. І один рілс або один допис, запускаю рекламу за отаким широким профілем і чекаю від 5 до 7 днів. Якщо я буду чекати менше, то в цей час я ще взагалі не побачу ніякого результату. Тому що, коли ви запускаєте рекламу, то вам Facebook прям напише, що зараз проходить етап навчання. І, відповідно, ці перші 5-7 днів, це може бути і менше. Вам Facebook напише, коли навчання закінчиться. Facebook буде пробувати показувати рекламу різним людям, дивитися, який результат він отримає, і шукати найоптимальнішу для вас аудиторію. І якщо через ці 7 днів я бачу, що я отримую потрібний мені результат,
Як, наприклад, у мене в воронках продажу в Інстаграм це працює прям чудово. Іде воронка на Reels, там далі працюють певні кроки, люди повинні пройти, і відповідно там купити певні мої інфопродукти. І я, якщо бачу, що я витрачаю на рекламу менше, ніж я заробляю на купівлі інфопродуктів, все, ну, мене це влаштовує. Плюс ще бонус, вони ще підписуються на мій Інстаграм, у мене постійно зростає кількість підписників. Фейсбук плюс-мінус так це працює. І якщо я бачу, що так працює, то тут головне рекламу не зупиняти. А щоб вона працювала, це поки вона вам приносить дохід. І таких рекламних оголошень у вас може бути кілька на різні воронки продажу, мовно кажучи, пробудовані, на різні оголошення, на різні етапи входу в ці воронки продажу і так далі. І тут важливо, що ви можете запустити цю рекламу з мінімальним бюджетом у 40 гривень на день. Тобто тут, звичайно, краще, якщо у вас є можливість запустити хоча б там на 7-10 доларів на день, тому що коли ви захочете масштабувати цю історію, то вам не можна буде різко змінювати бюджет, тому що якщо, наприклад, ви запустились на 100 гривень на день, за 7 днів ви отримали результати, хочете, щоб реклама далі працювала, і ви такі, клас, за 100 гривень на день вона мені приносить там стільки-то продажів, мабуть, за 500 гривень на день вона буде приносити продажів у 5 разів більше. Ну, по-перше, навряд, тому що так не працює математика в рекламних компаніях. А по-друге, якщо ви різко зі 100 гривень піднімете на 500, то у вас вся реклама знову піде в повторний цикл перенавчання. Вважайте, що ви запустили її заново. І важливо піднімати бюджет буквально на 10-15% раз в кілька днів, щоб реклама не пішла ось на цей цикл перенавчання. Тому, відповідно, якщо у вас є там бюджет хоча б 10 доларів на день, то у вас більша оця виделка, да, підняття рекламного бюджету для масштабування. Ви швидше масштабуєтесь, ніж якщо ви почнете там з умовних 40 гривень на день. Але якщо у вас немає 10 доларів на день рекламного бюджету, то ви можете почати з 1 долару на день, да, з цих там навіть менше, ніж 1 долар, там 37 чимось гривень, там, до 40 гривень на день. Ви можете почати давати рекламу в Facebook, якісь мінімальні свої результати отримати і поступово, потрошку просто збільшувати бюджет, там впродовж кількох місяців дійдете до потрібного вам бюджету. І тут головне, що реклама буде, по-перше, окупною, по-друге, вам не треба нікому за це платити, по-третє, з неї не треба нічого робити, тому що якщо вона приносить результат, то в абсолютній більшості випадків вона буде приносити цей результат, ну, досить довго. І, ну, тому що це в інтересах Фейсбука в першу чергу. Тому ви можете спробувати цей підхід. Ще раз повторюсь, як налаштовувати рекламу. У мене є відео в безкоштовному курсі по Фейсбук. Там же є і купа способів, як безкоштовно, без витрат на рекламу отримувати клієнтів з Фейсбука. Там є дуже велика кількість різних лайфхаків і так далі. Тому, будь ласка, там буде посилання, в описі буде посилання. Звичайно, не забудьте поставити лайки цьому відео. Завжди забуваю про це просити, і потім YouTube не так класно просуває це відео, як мені хотілося. Тому, будь ласка, поставте мені лайки. Якщо ви напишете якийсь коментар, хоча б слово дякую, буде чудово, тому що алгоритми Фейсбука алгоритми Ютуба побачать, що це відео цікаве і потрібне. І поділіться своїми результатами рекламних кампаній, буду дуже рада.